Щотижня патрульні Донеччини та Луганщини на блокпостах виявляють осіб, які були причетні до бойовиків. Далі передають слідчим управлінням. Кажуть, місцеві допомагають боротися з правопорушеннями, але дуже обережно, тому що бояться. До нас дуже близько лінія розмежування, поток людей достатньо великий і, на жаль, ті люди, які брали до рук зброю, в звільнених містах або в містах, які на даний момент являються окупованою територією, вони виїжджають. Вдячні нашим співмешканцям, що вони дійсно проводять свою таку частину велику роботи, і вони звертають увагу. У нас багато з боєприпасів знаходять десь там у дворах, десь у сміттєвих баках, це регулярно буває. І постійно у нас йдуть на дзвінки на 102, приїжджає патрульна поліція, територію, місце, ну, огороджує, та, і приїжджають вибухотехніки. Наразі ж патрульні Донеччини, Луганщини та Запоріжжя на Закарпатті для обміну досвіду з місцевими колегами. За цей час встигли оцінити програму «Шкільний патруль» поліцейських Закарпаття, які також демонстрували гостям фідбек з населенням. Наш екіпаж, який несе службу в такому невимушеній установці, в центрі міста, живий діалог. Будь-яка людина може підійти, запитати будь-яке питання, що стосується патрульної поліції, і йому буде надано відповідь. Також, що стосується не тільки нашої діяльності, взагалі роз'яснення будь-яких прав, будь-яких законодавчих актів. Ми побачили дуже багато проєктів, які вже реалізовані, вже живуть. Ми для себе навчилися та отримали деякі поради, як все ж таки реалізувати такі проекти у себе в нашій області. За час роботи в Закарпатті поліцейські зі Сходу підмітили, що кількість правопорушень в областях фактично не різниця, а от їх специфіка у кожному регіоні своя. А в нас найчастіше це крадіжки та виявлення зброї, або якісь хуліганські дії на підпитку. Як я розумію, тут свої проблеми досить близько сусіди, інші країни, я маю на увазі. Тобто в цьому напрямку, як я розумію, більше правопорушень. Тому правопорушень, мабуть, не менше, але інший напрямок. Ініціатива обміном досвіду стала можливою завдяки ПРООН в Україні, щоб подивитися контраст стану безпеки на мирних територіях та де проводяться бойові дії. Наша програма, вона складається з трьох компонентів. Це перший компонент – інфраструктурний, другий компонент – децентралізації, і третій компонент – безпосередньо мій, в якому я працюю. Це компонент з громадської безпеки та доступу до правосуддя. Ми зробили фокус-групові дослідження в кожній громаді стосовно безпекових факторів, які впливають на стан безпеки, і виявлення тих потреб в населення. Копи працювали на Закарпатті всього декілька днів, але кажуть, що з радістю повторять обмін досвідом з колегами Закарпаття уже в наступному році.